Захищати себе та свою оселю доводиться так чи інакше усім. І сьогодні ми дізнаємось від професіоналів, як же це краще і якісніше зробити. У нашій студії Олександр Кулебаба, директор охоронної агенції. Олександр знає, як охороняти усе майно, усе, що у вас є. І, звичайно ж, сьогодні ви поділитесь з нами своїми секретами, так? Як це було б добре і краще зробити, тому що охороняючи себе, і ви вже робите такий собі крок у захисту свого майна. Тобто ви захищаєте, і вже стіна якась стоїть. Що найперше, найголовніше, про що треба пам'ятати з самого початку, от коли у вас щось є, якесь майно, навіть якщо воно не таке вже прям, от люди кажуть, мені нема чого остерігатись, але все одно. Але все одно потрібно про це думати і дбати. Ну, в наш теперішній час, так, я думаю, що це не просто ми повинні про це думати, а це вже стало, як кожен день ми стикаємося з якоюсь злочинністю, з якимись такими віщами, як це сказати на українській мові. Приблизно десь 30% українців мають якісь гроші, і вони їх зберігають в себе вдома, в себе в квартирі. Не довіряють банкам зараз. Так. Справді, а як довіряти? Вже, як то кажуть, навчені. Доводиться десь, а де? Куди краще складати гроші? От, розкажіть ви. У зв'язку з цим, що гроші зберігають вдома. І це ж така інформація, яку знають не тільки самі українці, а також ті, хто хочуть заволодіти цими грошми. І якщо на це подивитись, так сказати, трошки з професійної точки зору, то є такі дві категорії злочинців. Так можна, є такі профі, які працюють професійно, і є такі зальотні, так будемо їх називати. Угу. Зальотні можуть що зробити? Ну, помацав двері, якщо вони відкриті, і там в коридорі щось лежить, він підійшов, забрав і втік. Це зальотні, будемо так називати. А профі – це ті, хто готується до цього, хто Вистежують, там, дивляться, коли приїжджають додому, коли виїжджають, дивляться, на якій машині, яка одіж, ну, в общем. Складають повністю так, все. Контактують, може, з дітьми, там, чи якось дивляться, куди люди ходять, скільки вони відсутні вдома. Угу. Вивчають, чи є там якісь системи охорони, чи відеонагляд. Це будемо називати їх профі. Тобто люди, незалежно від статку, навіть якщо у вас є будинок, там є вже автомобіль, там, та є діти, зараз справді, зараз дітей крадуть і все, що завгодно стається, тому потрібно завжди себе, ну, я не знаю, думати про те, що треба якось захистити себе. Але, ну, це не повинно бути нав'язливо, це потрібно робити нормально, тобто зі здоровим глуздом. Ви знаєте, як треба захистити свою оселю. Тобто, ви знаєте, що потрібно повинно бути у вас, наприклад, там, не знаю, там, якісь камери треба ставити, так? Чи, можливо, там це якийсь, ну, повинен бути замок такий? Ну, я би порадив, ну, напевно, простіше до цього підходити, до камер і систем охорони, ми ще будемо про це говорити. Спочатку, ну, треба навести лад біля свого будинку. Якщо в вашому там під'їзді чи біля вашого дому нема світла, це вже є такий недобре. Для злочинців це вже як. Якщо ви в поганих стосунках з сусідами, це також не на вашу користь. І коли у вас є нормальні, ну, я такий консерватор, я думаю, що ми не повинні бути такі, знаєте, незалежні. Ми, як громадяни, повинні бути співзалежні один від одного. Якщо в мене добрі стосунки з сусідами, то вірогідність, що на мене хтось буде нападати, чи
пошкодити моє майно буде менше, тому що мій сусід чи сусідка, вони можуть побачити, можуть викликати поліцію, ну і так далі. От зараз якось, знаєте, раніше ж взагалі з сусідами українці ще з споконвіку дружили, бо знали, що хтось, якщо прийде, то хто перший тобі допоможе? Чи щось, можливо, позичити треба у сусіда, чи просто допомогти? Так, але це сусід. Зараз такого немає, бо люди часто винаймають квартири, десь, може, переїжджають, десь купують квартири, дуже швидко змінюють місце проживання. І от таких стосунків, таких от дуже добрих з сусідами зараз менше стало. Ну, знаєте, є така одна гарна книжка, Біблія називається, там написано так, хто хоче бути, на російській це так, хто хоче бути дружелюбним, хто хоче мати друзів, то должен бути дружелюбним. Правильно, якщо, так. Якщо ти навіть нова людина в якомусь будинку, або ти купив десь якийсь там будинок чи квартиру, це не дуже важко, це коштує там 5 хвилин, може, у неділю, щоб привітатися, спросити, як когось звуть, але це вже підвищує твою безпеку, безпеку твоїх дітей, твоєї родини і так далі. Звичайно, так. Якщо ми будемо нормально ставитись до свого оточення, звичайно ж, сусід потім може викликати вам швидку. А хто знає, що з вами станеться? Так, так може ж з вами щось статися, і ви справді повинні дбати з першого дня, коли ви десь там оселилися, що ж буде потім далі. З приводу шахраїв. От шахраї, вони теж вдосконалюються. Так само, як системи охорони вдосконалюються постійно, так само і вдосконалюються шахраї, і вони використовують все новітніші і новітніші методи для своєї роботи. Це правда. Ну, прогрес не стоїть на місці, тому вони вже використовують різні там зчитувачі, які там з відстані можуть зробити копію вашої картки якоїсь. Але є такий, як сказати, таке правило. Чим більше преград треба пройти, якщо є системи відеонагляду, це вже добре. Якщо хтось за ними дивиться, це ще краще. А якщо є якийсь паркан, також це добре. Якщо там за парканом є собака, це ще краще. Якщо є сигналізація, ще краще. Тобто людина, яка хоче щось вкрасти, прийти до вашого будинку, чи маєтку, чи квартири, вона повинна оцінювати. Ну, є такі люди, які не зовсім в доброму глузді, і вони роблять страшні речі. Ну, з ними нічого не поробиш. Але для більшості людей вони хочуть щось зробити, і вони подивились. Ага, добре, там є охорона, там є відеокамери, там є сигналізація. Напевно, не треба туди лізти, бо буде не дуже добре. Бо мене... Хто знає, як це може бути. Так, звичайно, вони ж теж оцінюють свої можливості. Так. Так. Якщо це, наприклад, автомобіль, дуже часто зараз є таких випадків, коли колеса знімають взагалі все, що завгодно. Тобто і крадуть усе, що є всередині в автомобілі, і нічого не допомагає. Ні сигналізація. Нічого. І що от ви можете порадити в такому випадку? Зараз, я б не сказав, що нічого не допомагає. Зараз є такі системи, які також, як шахраї вдосконалюють своє, також і новітні системи захисту, і новітні системи сигналізації, вони також вдосконалюються. Наприклад, є вже такі системи, які можуть заздалегідь зрозуміти, що хтось намагається считати код, і вони блокують там мотор, наприклад. А є такі системи, які дозволяють відстежувати автомобіль, як, коли він рухається, якщо він зупинився, оператор, який слідкує за цим автомобілем, може просто заблокувати двигун, і машина вже не зможе зрушити з місця.
Тому системи є, треба просто звертатися до спеціалістів, до якихось компаній охоронних, які просто розкажуть, як це робиться. Угу. Тобто все залежить від якісного устаткування, так, облаштування. Це так, в першу чергу. Так. І, але ж воно підвищує вартість, звичайно. Звичайно, також. Це вже дорожче буде коштувати. Тобто так, якщо, наприклад, у вас середній автомобіль, ну, скажімо, там, не дуже дороговартісний, то вже ж і система охорони теж, ви не будете купувати собі дорожче, ніж ваш автомобіль. Я б сказав так, що це не дуже дорогі системи. Є там самі прості системи, десь там від 2-3 тисяч гривень можна вже зробити сигналізацію, яка буде відстежуватись оператором, і яка може бути заблокована або оператором, або хазяїном цієї автівки. Тобто, в принципі, все вирішується зараз так само і з вашим майном. Так само можна не дуже дорого, але якісно забезпечити спокій вашої оселі, так? Так, так. На сьогоднішній день є багато, дуже багато систем, які виготовляються і на Україні, і за кордоном, які сучасні, які можна там ставити на охорону, знімати з охорони, або дивитися відеокамери зі свого мобільного телефону, або з будь-якого пристрою, який приєднаний до інтернету. Це може бути робочий комп'ютер, або свій портативний комп'ютер. Тобто зараз, якщо є 220 і є інтернет, тобто ти можеш дивитися за своїм маєтком або будинком, або квартирою. Скажіть тоді, будь ласка, пане Олександре, тоді виходить, що якби ми оце все користувалися і ставили, так, то злочинності було б менше. Ну, а виходить, що в принципі нічого так кардинально не змінилося. Як було злочинці, як було їх багато, так і зараз. Як не могли люди захистити свою оселю, так і зараз. Не завжди можуть, бо виносять квартири, справді, ну, менше не стає. Так, менше не стає, але я думаю, що просто халатність людей, просто необачність, халатність, як завгодно можна називати, просто люди не використовують прості речі. Якщо вони їдуть на відпустку, вони кажуть: добре, хлопці, ми всі поїхали на відпустку, нас не буде вдома там 2 неділі. І написав у Фейсбуці. І в Фейсбуці все це виклали фотографії з відпустки, і люди перевірили, ага, все точно. А до цього він написав пост: я вже накупив там 20 тисяч доларів, хочу купити нову автівку. А поки я поїхав у відпустку. А це прям, і, ну не знаю, це вже, мабуть, одиниці, такі необачні, але є такі. Дуже багато. Я вам скажу, що дуже багато людей, вони про це починають думати, коли вже грошей нема. Ну, я знаю особисто деяких людей, які тричі були пограбовані, забирали, один раз забрали гроші, потім забрали там золото, потім ще щось. І коли спілкуєшся з цими людьми, кажеш: ну, а сейф ви зробили, а сигналізацію зробили? Ні. Тоді не зовсім зрозуміло, чому. Я не а можу. Чому? А що вони кажуть? Чому не зробили? По-перше, вони думають, що нічого не станеться. А завжди так всі думають. Ніхто не прийде, нічого не станеться. Ну, з нашого досвіду, якщо там, наприклад, на 3-му поверсі була пограбована квартира, десь через неділю одна квартира зверху або знизу стає під охорону. Всі інші сусіди цього не роблять. Ну, вони кажуть: ну добре, в нього вкрали, все, двічі це не трапляється. Але це помилка, це може бути і двічі, і тричі. Не дарма кажуть от так, що приходять ще раз на місце злочину ті злочинці, які там вже були. Тобто вони знають вже це місце, вони вже навели інформацію, і вони вже знають, що ось тут ми пограбували, нічого не сталося, по нас ніхто не прийшов, ніхто нас не знайшов, все, можна робити далі. Ну, буває так, що це просто сусіди, які подивились, що там завезли, наприклад, на стройку, будують якийсь будинок, завезли там стройматеріал, подивився, нікого нема, зайшов, взяв, вийшов, дивиться. Ага.
Ніякої реакції нема. Пішов, широ взяв. І так до безкінця можна і ходити. І так можна собі до останньої цеглини позабирати все, що... Ну, може, цеглини ні, а там краску, є коштовні речі. Коштовні. Які... І так, це я, звичайно ж, так сказала, наприклад, але справді треба бути обачним. Або інший приклад. Знайомий побудував коробку будинку, закрив його там вікнами, всередині не було нічого, сигналізації не було, і він каже, в мене нема що красти. Але прийшли хлопці, вирізали вікна, кожне вікно, я думаю, там 5-6 тисяч, там десяток зняли, вже можна і будувати. Продали. Да, і продали, чи встановили. Ну, тобто, то, що ми думаємо, що нічого не можуть взяти, це не кажуть, що вони нічого не візьмуть. Ну, а як же тоді будуватися? Це ж, виходить, ви ще нічого не побудували, нічого не зробили, а вже треба те місце охороняти. Ну, дивіться, і як зараз це? Є дуже багато речей, які можна встановити. Є периметральні датчики, є такі системи, які можуть охороняти не тільки будинок, а треба, поки злодій дойде до будинку, вже буде спрацює сигналізація і вже вийде група швидкого реагування. Тому багато зараз, дуже багато є технічних можливостей, щоб охороняти. Ну і просто сторож, собака – це вже краще, ніж нічого. В місті це робити простіше, бо тут все централізовано і є можливість дочекатись оперативної групи. Якщо ви, наприклад, живете в районному центрі або в селі, то там взагалі все складно і більше є таких злочинців, які не бояться нічого і можуть вкрасти все, що у вас є на подвір'ї. Ну, якщо ви живете десь за городом, там нема, завжди є сусіди, з якими можна налагодити відносини, навіть там якісь невеликі гроші давати, щоб вони там приходили і дивились. Це один спосіб. Другий спосіб – це собаки якісь. І третій – це просто побалакати з дільничим, познайомитись, бо дільничий точно знає всіх хлопців, які цим займаються в цьому районі або в цьому містечку. І це вже превентивні такі методи, які від багатьох проблем можуть зберегти. Не від 100%, я згоден, але можуть багатьох таких. Ну, звичайно, так. Якщо у вас є бажання зробити все, і ви зробили все, що було можливо, то, звичайно ж, більше відсотків того, що вас не пограбують. Ну, а пане Олександре, у вас стоїть усе, усі ці системи охорони, як ви взагалі живете у вашому будинку? Так, ну, в мене стоїть так, в мене є відеоспостереження, в мене є сигнал. Чи може не можна це казати, я не знаю, може це секретна Можна, в мене є відеоспостереження, в мене є сигналізація, і в мене навіть є пожежна сигналізація, бо це також такий, як небезпека, на яку люди не думають про неї, але вона серйозна. Бо якщо щось загориться, це більше можливості втратити все. Бо якщо вкрадуть щось окреме чи зламають щось, а якщо воно згорить, це вже велика проблема. Тому я також раджу людям мати вогнегасники в себе вдома, мати можливість загасити і мати там якийсь прибор, який визначає там угарний газ, наприклад, і природний газ, якщо є опалення таке, або камін. І це працює. В мене була проблема, і такі це як там спасло, врятувало вас, так, і вашу родину від того, щоб могло статися. А що може налякати злочинців? Ну от справді багато хто їздив відпустки на деякий час. Так, ви вже говорили про те, що треба обережно до інформації до цієї ставитись. Не потрібно усьому світові говорити про те, що ви поїхали, так, але налякати злочинця щось може. Наприклад? Ну, налякати я не знаю, наскільки вони лякливі, якщо вони хочуть щось зробити. Але не дати їм зробити помилок, чи зробити так, щоб
ну, не вкрали все, чи вкрали, але небагато. Хочеться, щоб взагалі нічого не вкрали. Є прості речі. Ну, я вважаю, що відеоспостереження, сигналізація повинна бути. Бо відеоспостереження – це добре, але ти дивишся, ну, деякі люди встановили відеоспостереження, і вони дивляться, як хтось зайшов і вкрав. А сигналізація, знайти треба потім. Так, сигналізація дозволяє відреагувати миттєво. Якщо хтось заліз до тебе, то реакція вже йде. І багато вони не можуть взяти, вони можуть взяти щось окреме і втікати, бо хтось приїде, відреагує, або сусіди, або поліція, або якась охоронна структура. Це одне. Знову, сусіди. Це також дуже важливо, якщо ви живете десь за городом, і там є сусіди, які можуть придивлятися, це вже добре. Бо коли хтось підходить чи приїхав, вони можуть запитати, хто ви такі, зателефонувати, там хтось приїхав, хтось зайшов. Що ще я хотів сказати? Нагадайте мені. Ну, налякати їх, як щось налякати. Може, злочинців, так. Ну, я б сказав, так, ми ж їх не лякаємо, ми хочемо, щоб... Хочемо, щоб вони знали, що у нас все нормально, до нас не треба підходити навіть. Ну, навіть якщо вони залізли до вас, і у вас є речі, які сховані в сейф, а сейф прикручений до полу, чи до, ну там, що його не можна просто вирвати і забрати з собою, це зберігає ваші кошти. Тобто цінні речі, кошти, там, золото, якісь, я не знаю, може ноутбуки, телефони, все те, що коштує багато. Ну, ти ж не будеш його все постійно складати в сейф. Звичайно, люди цим користуються, і воно не буде там. Ну, я розумію, там цінні речі справді щось кладуть. А так, переважно з квартири виносять усе, що бачать. Ну, цінне, але... Якщо виносять все, тоді треба класти це в якісь такі місця, щоб не вкрали все і одразу. Все і одразу. Чим більше проблем шукати, якщо є відео, якщо є сигналізація, в них просто нема часу швидко це зробити. Вони щось взяли, їм треба тікати. Тому чим більше є сейфів, може не один, а два сейфа, в якомусь там, може, документи будуть, в якомусь там якісь коштовності, ну, це все допомагає. Дуже серйозно. Я вам дуже дякую за цінні поради. Справді, багато чого поговорила, дізналася. Але от я зробила для себе такий висновок, що треба просто бути обачними, обережними людьми. І треба думати, спочатку думати, а потім далі вже робити якісь там такі, ну, знаєте, необачні речі. Трошечки наперед, так. Треба трохи сісти, наперед. Подумати, якщо в мене вкрадуть. Що вони зможуть взяти, що не зможуть взяти, якщо вони візьмуть, це дуже для мене болюче, чи не дуже для мене болюче. Тому, ну, треба трошечки подумати, взяти якусь консультацію спеціалістів, і все буде добре. Я вам дуже дякую. Олександр Кулебаба сьогодні був в нашій студії, директор охоронної агенції.